Понад 900 днів Рівне перебувало під окупацією німців. Повітове містечко, яке до війни налічувало 40 тисяч жителів, стало центром нової адміністративної територіальної одиниці під контролем нацистів, столицею Райхскомісаріату України. Все закончилось 2 февраля 44-го. В операции по освобождению города участвовали 60 тысяч бойцов советской армии. Больше тысячи из них погибли. Андрій Моїсеєнко – один із учасників тих подій. Нещодавно йому виповнився 91 рік. І ось його спогади про те, як визволяли місто. Від Тули до Праги. Таким був бойовий шлях Андрія Моїсеєнка з Кубані. Мінометник, полковник у відставці. Сьогодні йому 91. А він досі пам'ятає, як мало не загинув у перші дні після мобілізації. Ми підходили вже к лесу. Появився містер Шмідт. Це істребитель германський. Нас двоїх, і він замітив. І він розворачується. А тот товарищ, который со мной был, он немножко был старше. Он уже как бы обстрелянный был, понимаете? А я молодежь, для меня это нет. А он, значит, тогда как кричит: «Андрей, ложись!» Ну, этот истребитель немецкий заметил нас, понимаете? И открыл по нам стрельбу. Я уже как сейчас помню, а тут пулі, понімаєш? Ворожа куля наздогнала його вже на німецьких землях. Поранення у груди. Свій бойовий шлях командира взводу ветеран намалював на карті. На папір переніс і дислокації своєї дивізії під час визволення Рівного. Ось це от передова лінія. Ось це от, бачите, таке нарисовано. Наша задача була прорвать оборону противника, продвинуться вперед, освободить город Луцк, Ровно и продвигаться. Дивізія Моїсеєнка отримала завдання повертатися в Рівне. Для цього солдатам потрібно було форсувати річку Горинь. На вулиці зима, 2 лютого, засобів для переправи катма. Мужні чоловіки кинулися в плав. Під обстрілом куль та мінометів. Проте радянським військам таки вдалося зайти в місто. Ворог почав тікати. Но тут же болото є. Так наші їх оттуда прижимають, вони от цієї дороги починають відступати. Коли я уяснив обстановку, тоді я відкрив мінометний огонь там і все таке. Ну, почалась така, як говориться, огнівая сичка з противників. І ми його вибивали, а он, значит, отходил вот этими путями и по направлению на Луцк. Рівне звільнили лише за кілька годин. Війська радянські йшли з сходу, з Києва, мали за завдання зайняти Рівне, Луцьк. Для того, щоб провести цю операцію більш успішно, то було задіяно війська із флангів, відповідно, зокрема, із півночі. Використовувалися війська Першого українського фронту, Ватутіна. Власне, особливістю такою було використання достатньо рухомих військових з'єднань радянських. Використовували також активно артилерії, міномети, коли штурмували Рівне. Впродовж кількох останніх років напередодні Дня Перемоги у Рівному на пагорбі Слави організовують урок пам'яті. І цього року, зізнаються присутні, він особливий. Головний висновок, щоб не повторити ні в якому разі знову цю війну. Треба захищати свою родину. Треба берегти все.